За яких умов обов'язково подасте відставку? Я? Це ті ж червоні лінії, про які ви говорите. Якщо в державі буде прийнято явно неконституційне рішення, наприклад, введення воєнного стану без підстав, без передбачених конституцією підстав, лише для утримання крісел. Для мене це є неприйнятним. Таке обговорювалося? Я знаю, що є гарячі голови, які носяться з цим планом. Я про це сказав цим головам, можу повторити публічно. Якщо будуть спроби ввести воєнний стан для того, щоб якимось чином відтермінувати виборчі процеси, вважатиму це неможливим. Коли?